Ви знаєте, я зараз слухав пана Нікіфорова. Хочу сказати, що як в тому, знаєте, анекдоті, іноді краще жувати, ніж таке говорити. Я поясню чому. Ми сьогодні говоримо про наслідки більше, ніж про причину того, що відбувається. Російська агентура, ворог використовує, хтось робить на цьому політичну кар'єру. Але все це наслідки. Що лежить в основі того, що зараз відбувається? Я хочу нагадати, що згідно з Конституцією України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, безпека і недоторканність визнаються найвищою соціальною цінністю. Утвердження прав і свобод людини є головним змістом діяльності держави. Держава відповідає перед громадянами за свою діяльність і існує для того, щоб права і свободи людей утверджувались і забезпечувались. Розумієте? І серед найбільших прав людини є право на життя. І коли мова йде про життя і безпеку людини, держава зобов'язана втручатися, щоб захистити це право. Ви подивіться на цих антивакцинаторів. Вони весь час ходять з Конституції України і розповідають про те, що порушуються наші права. Я хотів би запитати, яке право порушується стосовно антивакцинаторів? В Конституції нема права на смерть. Права померти немає в жодній Конституції світу. Є право на життя. Ви пам'ятаєте, які дискусії йдуть щодо права на евтаназію? Ті, хто, навіть лікарі, які це роблять, притягаються до кримінальної відповідальності. Хоча вони не мають мети вбити людину. Вони вважають, що вони хочуть допомогти позбавити від страждань. Але в багатьох країнах світу це кримінальний злочин. Чому? Тому що держава існує не для того, щоб вбивати людей, своїх громадян, а щоб захищати їх. І коли антивакцинатори кричать, порушуються права, то давайте розберемося, які конкретно права ваші порушуються. Держава зобов'язана, повторюсь, боротися за життя і здоров'я. Як вона це повинна робити? Якими методами? Адже Україна – це не Росія і не Білорусь. Коли ми говоримо про Білорусь чи Росію – це авторитарні, а в деяких випадках – тоталітарні країни. Там все просто. Як влада керує? Посадити, ФСБ, КГБ, припинити, захопити, наказати. Тобто насильством. Якщо ми говоримо про українську державу, Україна не тоталітарна і не авторитарна держава. У нас свобода інформації. Ми з вами, громадяни, чуємо дуже багато різних думок. Правильних, неправильних, які нам подобаються чи нам не подобаються. Уявіть собі, що ми, стосовно того, що нам не подобається, застосовуємо виключно один метод. Молотком по голові. Всю репресивну державну машину по людині. Ні. Так демократична країна діяти не може і не має права. Я до того веду, що управління демократичною країною вимагає значно більшого професіоналізму. Там не треба знати тільки один метод – кулак. Потрібно пам'ятати, що влада здійснюється як? Шляхом авторитету, коли люди довіряють і слухають, що влада каже. Шляхом переконання, тобто влада повинна переконувати людей в правильності своєї позиції. Особистим прикладом показувати людям приклад, щоб вони робили так, роби як я. Заохоченням, стимулюванням. І вже в кінці, в самому-самому кінці набору цих інструментаріїв є примус або притягнення до відповідальності. Це в кінці. Що відбувається? Люди бояться. Тому що пандемія – це загроза їх життю і здоров'ю. І вони бачать, що це ж не тільки українська проблема, це світова проблема. Я, до речі, хочу звернути вашу увагу, що війна – це окремий випадок пандемії. Тому що великий хірург Микола Іванович Пірогов казав, що війна – це травматична епідемія. Це теж епідемія, тільки травматична. А от в більш широкому понятті пандемія – це найбільша загроза для життя і здоров'я людей. Люди бояться. Згадайте, як
в нових санжарах привезли наших громадян з Китаю, і як їх зустрічали люди, своїх власних громадян. На свинами початок. Ви пам'ятаєте, як це все боляче було дивитися, як це важко було дивитися? Люди налякані. Значить, що повинна була зробити влада? Вона повинна була виявити професіоналізм, розуміючи, що людей турбує, які в них є страхи. Вона повинна була все зробити для того, щоб переконати людей, що ми до цього ставимося серйозно, ми розуміємо, що ми будемо робити, і ми будемо показувати вам приклад, як це треба робити. Як насправді відбувалося в Україні? Перше, що зробили, це у нас зникли засоби захисту. Незважаючи на три листа, яке написало секретар Ради національної безпеки і оборони видатному нашому економісту на самокаті, що треба зупинити експорт засобів захисту, бо насувається величезна катастрофа, нічого не зроблено. Далі в травні місяці наш керівник, президент Зеленський, заявив, що ми майстри спорту по боротьбі з коронавірусом. Тепер у нас вчиться вся Європа і весь світ, і ми взагалі, ну просто молодці, попереду планети всі. Що повинні були люди зробити? То вже ми, значить, перемогли вірус, чи ні? Все добре, які проблеми? Все нормально? Далі, в умовах карантину, він приїжджає в Хмельницький. От ви зараз в масках сидите, правда? А він собі в умовах карантину, в закриті всі заклади, прийшов і спокійно там показав всім приклад, що карантин – це для вас, а для нас він не страшний. Це все надумана проблема. Що повинні робити люди? Вони дивляться, що влада показує приклад несерйозного ставлення до цієї проблеми. Далі створюється фонд коронавірусний. Куди витрачені ці кошти? На медицину? На підвищення зарплати лікарям? На матеріальне забезпечення лікарень, на виплату додаткових сум для тих, хто стоїть на передовій і ризикує життям і здоров'ям? Ні. Асфальтотерапія – наша все. Закатали в асфальт все, що тільки можна. І сьогодні, буквально, чи вчора, Верховна Рада ще й додаткові гроші туди. Все, не вистачає на боротьбу з ковідом. І коли люди чекали, що вже не буде ніякої епідемії, раптом тут наступна хвиля, причому жахлива хвиля. Подивіться, скільки людей сьогодні помирає. Помирає. Про що думає Офіс Президента устами Нікіфорова, чому я сказав, що йому іноді треба краще жувати? Про підтримку креативної індустрії. Не про захист життя і здоров'я людей. Не про те, як їх простимулювати, щоб вони пішли. І власне цю зону ризику, про яку ви говорили, нам треба, щоб повакцинувалися. Тобто ви розумієте, коли ми говоримо, що плюс, а не ті, що хто ми піде в кінотеатрі, що слова канал і каналізація це однокорінні слова, але їх же значення принципово різне. Коли я казав про 1000 гривень, ви абсолютно праві. Я казав про те, що мова йде про те, щоб стимулювати людей похилого віку, групу ризику. До того, щоб вони йшли вакцинувались. Мета була проста, щоб їх захистити, їх в першу чергу, людей, життя і здоров'я. А про що думає пан президент? Про підтримку креативної індустрії, щоб 6 мільярдів залишилися серед його улюбленого кварталу і його друзів. Ви відчуваєте різницю в підході, в принципі? Я вам хочу сказати наступне. Якщо ми сьогодні говоримо про цього, як його там, Стахєва, да? То не він головний антивакцинатор в нашій країні. Головний антивакцинатор в нашій країні – це президент Зеленський. А хто такий Стахів? Це дрібний чоловічок, який вирішив, знаєте, як на скейтборді, хвилю осідлати і спробувати заробити на цьому політичні дивіденди. Скажіть, будь ласка, от говорили про паралелі. Він каже, що немає коронавірусу. Публічно про це заявляє. Скажіть, а ви не чули, що немає зелених чоловічків в Криму? Проведіть паралель. Звідки ця риторика йде? З ким ми можемо порівняти і звідки ми отримуємо подібні меседжі? І звісно, що тут абсолютно не потрібно, як то кажуть, мати 7 п'ядей во лбу, щоб зрозуміти, хто стоїть за всіма цими речами. Але як з ним боротися? Да, його можна заарештувати, його можна посадити і так далі. Що робити з тими, хто свято вірить в те, що коронавірусу нема, що придумана проблема,
і не хоче вакцинуватися. Ви їх не змусите каральними засобами. Ви повинні продумати систему, як стимулювати людей, щоб вони захотіли це зробити. А для цього потрібно мати голову, потрібно мати досвід управлінський. Потрібно розуміти психологію людей і народу, який ми, в якому ми живемо. Завершуйте. Той же, хто, пам'ятаєте прекрасно, що таке гречка на виборах. Ми вже 30 років говоримо про одне і те ж саме. І кожного разу ми говоримо гречка, гречка, гречка. А чого вона така живуча? Очевидно, тому що вона ефективна. То якщо вам в життя показує, що це ефективно, застосуйте цю гречку в мирних цілях для захисту людей. Дайте їм, стимулюйте їх. Дайте їм в селі шифер, дайте їм там в селі, не знаю, цеглу, цемент, дайте їм ще якісь речі. Ну, підтримайте їх, ви підтримаєте їх матеріально і стимулюватимете їх для вакцинації. А коли у вас більшість людей буде провакцинована, от тоді легше буде говорити з тими, хто не вакцинований. Коли в нас 40% першої дози вакциновані, а 60% ні, попробуйте воювати з більшістю. Чим це закінчиться? Повною катастрофою. Тому я хочу сказати, ця ситуація показує, наскільки небезпечною є, коли нашою країною керують дилетанти, непрофесіонали, безвідповідальні, інфантильні люди. І останнє, що я хочу сказати. Ідея про 1000 гривень – це не моя ідея. До речі, міністр Степанов, який тоді ми з ним спілкувалися, він сказав, що це сказав Володимир Борисович Гройсман, перший, колишній прем'єр-міністр України. До речі, сьогодні опублікували рейтинг КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології. Там сказано, що українці вважають його найбільш ефективним прем'єром за останні 20 років. Ну, напевно, для того теж є підстави. Я тільки дивуюсь одному. Послухайте, то ми кажемо, треба допомогти владі підказати. Підказали. В який спосіб використана ця ідея? Вона використана в такий спосіб, що ця ідея повністю знівельована, абсолютно перекручена і абсолютно не служить тій цілі, для якої вона придумалась. До речі, як міністр соціальної політики, хочу сказати, оце те ж саме, що зараз вони мутять з пенсійною реформою, яка ніякого відношення до покращення життя і нинішніх, і майбутніх пенсіонерів немає. Тому слухайте, але робіть правильні висновки із того, що ви чуєте. І я впевнений, що якщо би нормально розмовляли з людьми, якби людям пояснювали, якби людям показували приклад, якби людей заохочували, стимулювали, у нас була принципово інша ситуація. І ми б не запитували, куди дивиться СБУ і чим займається Національна поліція. Тому що такі от вожачки, вони б стояли одні в центрі Львова, а навколо них зібралися львів'яни і сміялись би над ними. І нічого, ніякого би ефекту від їхньої діяльності не було б. Але це можна було б досягти тільки в одному випадку, якби влада була професійна.